Привіт-привіт! Це «На капоті» канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео хочу розказати вам про таку проблему, коли фарбують автомобіль, а деталі окремо, і коли деталі ставлять на автомобіль, і деталі відрізняються від автомобіля. Що треба зробити для того, щоб у нас ситуації такої не було? Які треба зробити заходи, чи на які речі звернути увагу? Ще хочу нагадати, що у нас існує телеграм-канал, і там дуже багато у нас зібралося вже дефектів, які ми розбираємо, тому раджу підписуватись, буде посилання. По-перше, хочу сказати, що якщо у нас автомобіль фарбується окремо, а ну, ми розуміємо, що там дах, там заднє, там передні крила, наприклад, знімаються, двері знімаються, а задні там крила стоять на машині, звичайно, ми фарбуємо машину. Ці всі деталі ми в машину в камеру занести не можемо, тому ми фарбуємо це окремо. І коли ставлять, є така проблема. По-перше, треба звернути увагу на підготовку. Все починається з підготовки. Тобто, якщо у нас деталі пофарбовані, тобто погрунтовані були певним кольором, і вони будуть відрізнятися від задніх крил, то дуже висока вірогідність того, що у вас буде не співпадати. Як з цієї ситуації вийти? По-перше, якщо ми знаємо, що у нас погрунтовані двері, то навіть якщо у нас задні бочини не ґрунтувалися, бажано хоча б частково нанести на них ґрунт. Тобто у нас ґрунт на деталях і на тих деталях, які на машині, повинен співпадати. Це по-перше. Як можна ще вирішити це питання, якщо ви працюєте в режимі мокрим по мокрому, це взагалі ніяких проблем нема саме в плані підготовки. Тобто ви берете ґрунт, наносите мокрим по мокрому на деталі, наносите ґрунт мокрим по мокрому потім на автомобіль, і у вас завжди буде підлога співпадати. Тобто звертаємо увагу на підготовку, а саме колір підложки. Розуміємо, що деталі у нас можуть відрізнятися тільки за рахунок того, що у нас деталі, наприклад, світло-сірий ґрунт, а машина, наприклад, там темно-сіра. І тоді, коли ми нанесемо навіть 2-2,5 шари фарби, у нас може бути ситуація, що фарба може відрізнятися тільки за рахунок того, що у нас різний колір підлоги. Тобто звертайте на це увагу. По-друге, фарба. Якщо ви фарбуєте, наприклад, баночною фарбою, наприклад, купляєте її на ринку, то обов'язково фарбу треба змішувати зразу всю. Тобто кожну банку ми вимішали, взяли велику тару, може це буде якесь відро, чи якась там, наприклад, там, тара там, 5 літрів чи 10 літрів. Тобто ми все-все змішуємо в одну тару для того, щоб у нас була одна та сама консистенція. По-перше, вимішали, по-друге, залили і додали розчинник. Додали розчинник більше, після цього ми розчинник не додаємо. Тобто не треба робити, що ми пофарбували деталі, потім на наступний день чи через 2 дні фарбуємо, і ми починаємо додавати розчинник. Тобто тут буде, також буде відрізнятися. Тобто що зробили? Кожну банку взяли, вимішали гарно, перелили в велику тару, додали розчинник, фарбуємо, закриваємо цю тару. І саме з цим розчинником, з цією кількістю розчинника ми будемо далі фарбувати. Ніякого стороннього розчинника ми не додаємо, ніякого рідного ми не додаємо. Ми додали все. Ота певна кількість розчинника, яку ми додали спочатку, така сама певна кількість повинна бути далі. Тобто розуміємо, якщо ми візьмемо тару, наприклад, купили 5 банок фарби, пофарбували 3, потім взяли 2 окремо, і дуже висока вірогідність того, що буде не співпадати. Тому що відрізнятися може і партія від партії, і банки можуть бути окремо. Тобто це вже буде досить висока вірогідність того, що у нас може не співпадати. Тобто фарбу змішуємо все відразу. І більше ми її не торкаємося, нічого ми туди не додаємо. Далі. Робота з пістолетом, тобто у нас налаштування пістолета повинні бути такі самі. Для того, щоб це було саме так, треба мати, по-перше, щоб у вас на пістолеті стояв манометр. За рахунок манометра ви собі подачу відкриваєте повітря і манометром регулюєте. Виставляєте собі там 2 атмосфери чи 1,8 атмосфери, в залежності, яка ТДС-ка, що там написано. Тобто виставляєте собі налаштування пістолета такі самі. Тобто взяли пістолет, відфарбували автомобіль, залишаєте пістолет в таких самих налаштуваннях, чи можете перемили пістолет, наприклад, там, да, крутили, розібрали, але повинні бути такі самі. Тобто ви, якщо знаєте, що ви фарбували на 1,8, ви фарбуєте на 1,8, і всі ті самі налаштування повинні бути на пістолеті. Тобто звертаєте увагу, як ви працюєте з пістолетом. Далі, дуже високий такий момент, дуже важливий момент, на що треба звернути увагу. Це позиціонування деталі.
Тобто, якщо у вас, наприклад, бочини стоять в такій позиції, там, да, вони на автомобілі стоять в такій позиції, то деталі лежачі фарбувати неможливо, ну, можливо, але вони не співпадуть. Тобто, у вас буде відрізнятися, що деталі, якщо вона лежала, чи вона стояла, вони будуть відрізнятися. Це не означає, що саме при повному фарбуванні. Це може бути, наприклад, часткове фарбування, коли у вас фарбується, наприклад, борт один, ви заїжджали автомобілем, а деталі ви всі не можете в камеру поставити. Тобто, якщо у вас стоїть бочина саме вертикально, то деталь не ложимо горизонтально. Це стосовно, до речі, цю пораду можна дати і стосовно фарбування бамперів. Наприклад, якщо у вас бампер фарбується, буде фарбуватись бампер, буває така ситуація, коли ми навіть так само робили, тобто фарбували зад автомобіля, там, да, і бампер у нас лежав горизонтально і був опущений цими кликами донизу. Там, да, і коли ми потім ставимо на автомобіль, тобто приєднуємо бампер до автомобіля, піднімаються ці клики, і ми бачимо, що вони відрізняються. Так, можна сказати, що угол, саме кут деталі і кут бампера відрізняється, але є вірогідність того, що буде дуже велика різниця. Тобто, в цій ситуації я порадив би обов'язково бампер позиціонувати так, як він стоїть на автомобілі. Тобто, беремо спеціальний козілок, розтягуємо спеціальну таку палку, таку розтягуємо, ставимо бампер так, як він стоїть на автомобілі, так фарбуємо. Якщо у вас буде правильно спозиціонірована деталь, так як вона стоїть на машині, то у вас все вийде, все буде нормально. Також дуже висока така, дуже такий важливий момент – це саме умови, при яких ви фарбуєте. Тобто, якщо ви, наприклад, автомобіль фарбували вранці, наприклад, поїхали, зараз у нас спека дуже велика, і якщо ви вранці фарбували, приїхали раніше, і це було, там, наприклад, там, 8 ранку, було досить, ну, там, 20 градусів, а деталі ви будете фарбувати ввечері, коли буде спека, ну, то тут ситуація також може змінитися. Розуміємо, що температура стала вища, і коли у вас фарба летить від пістолета до деталі, вона значно швидше висихає, і деталь вже буде більш, фарба буде лежати більш сухою, і буде відрізнятися по кольору. Тобто умови, при яких ви фарбуєте, також мають значення. Намагайтесь робити так, щоб у вас умови такі самі були, так само співпадали. Температура, вологість там, і так далі. Ну, розумієте собі, можна подивитися по прогнозу погоди, що плюс-мінус буде, щоб підгадати цю погоду, тому що бувають моменти. Досить часто буває, що жаліються, що коли фарбують матові автомобілі, і лак відрізняється. Тобто, ну, я маю на увазі, що розвели лак, пофарбували деталі, потім ставили деталі на машину і відрізняється. Тут треба звернути увагу саме на один з перших пунктів – це саме підготовка. У вас повинно бути деталі, по-перше, підготовлені правильною градацією, нанесений ґрунт мокрим по мокрому, і щоб все було в підложці так само, як і на деталях, які стоять окремо. І, звичайно, ви розумієте, якщо ми навіть фарбуємо дві двері, там, да, ми ставимо їх, чи ви ложите їх, чи ви ставите їх. Тобто не повинно бути, що одна деталь лежала, інша стояла деталь. Не вистачило козілка якогось, і в нас ситуація така, що у нас буде відрізнятися. Ти звертайте на це увагу. Ну що ж, маю надію, що це відео було корисним для вас, і ці поради, вони дадуть змогу вам краще фарбувати. І щоб не було таких моментів стосовно того, коли фарба відрізняється, коли вона фарбувалася окрема деталь від автомобіля. Тому що це, я знаю, що це досить неприємно, коли така ситуація. Ну що ж, розкажіть, як ви виходите в таких ситуаціях, як ви фарбуєте, коли у вас фарбуються окремо деталі, щоб вони співпадали з машиною. Це буде досить цікаво. А також нагадую, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайк, якщо ви відео це сподобалось, пишіть ваші коментарі. До скорих зустрічей. Пока.